Dzień dobry. Witam, kłaniam się wszystkim, kto oglądaje moje filmy, kto zainteresowany naturalnym uzdrowieniem, kogo interesuje to, co ja mówię. Ja cały czas mówię prawdę, także nie wszystkim to podobается. Nie wszystkim podoba to, co я мовлю, бо натуральні методи ж люди перестали вживати, бо їх призвичаїли вживати сродки хімічні, лепі ликнути таблетку і мислі, що ти їж здоровий. На самій справі організм працює трошечки інакше, і він повинен доставати ті елементи, які закладала природа. А не хтось вимислив, що то може застемпити щось. То застемпування не дає довгого ефекту і не дає взагалі оздоровлення від тих хвороб, які чоловік в тракті нашої цивілізації зараз достає. Ми достаємо сродки хімічні в виживенню, ми достаємо сродки хімічні в повітрю, ми достаємо штучні хвороби, які продукують як булки. Також, але не можна того вилечити сродками хімічними. То треба знати в природі то, що є скутечне. Дійсно розмова буде о новотворах. То темат дуже такі тінчкі для мене, бо вели людей звертаються до мене, щоб я порадив щось в тих або інших ситуаціях. І я, направда, один дурень, який не видає апарат через телефон, через відлегласть, який не лечить на відлегласть в цілості. Всі і лікарі, і оздоровителі роблять то, а я того не роблю. Мені не важно заробок, мені важно то, що я не можу побачити чоловіка і збадати, що в нього є докладні, не можу побачити причин того. Все, що мовить, що є на відлегласті можливість збадання або по яких-кольвік об'явах, припрашуємо, для мене то бздура. І я не хотів би займатися ошустом, я хотів би робити, може би, повідати мені тієї праці, але скутечні. І то, що я розпрацював методу оздоровлення, якби універсальну, яка пасує для всіх, то не означає, що вона дає 100% всім так і однаково. І так там 10%, хоча ж ми докладаємо до ніхтурих, які потребують іншу допомогу. Або є велі проблем, з якими треба вальчити трошечки іншими методами. Так що, як ти бачиш, що діється, і бачиш, що щось треба ще додати, то додаєш. Є велі метод універсальних, профілактичних або лічничих. Медицина зараз хоче заборонити вагулі і панство, і медицина хотіла б заборонити слово «лечення». Моїм пацієнтам, пам'ятайте цілий час, лечення, то не лечення лікаря, то не лечення оздоровителя, то не лечення зілами, то лечення самого чоловіка, самого себе. Тільки сам чоловік може себе оздоровити, ніхто не може його на силу, або добровольно, або яким-кольвік методом дати його лечення на силу, або як, яким-кольвік методом. Самооздоровлення, самолечення, лечення якими-кольвік методами дає ефект. Тільки так. Можете запитати у кожного лікаря, то, що він раді, то він мислить, що то він лечить. І він не лечить, він тільки раді. І він дає поради. А що з тих порад? Як мені була одна пацієнтка, пішла до професора Барза Мондрага, він виписав їй 25 рецептів, на кожному рецепті було по 3 ліки. Що це, мондрость? Дав около сетки сродків хімічних, щоб отруть. Вона вийшла, помисляла, ну що, лікар то мондрий, а що з того? Як будеш то вживав, то жити не будеш, відома справа. Ну. Вижуцілі до коші і пішла далі. Ну. Що з того, що він мондрий, то він лечить? Ні, то не лечить. Він раді, як і всі, як я раджу, як і інші.
teraz na Jerzego Zęby jest napad o tym, że on sprzedaje środki, które można przystosować jako środki lecznicze. Ja zaraz wam udowodnię, że środki lecznicze wszystko. Woda, powietrze. Давайте będziemy патентовали воду, повітря, сродки, які ми вживаємо цілий час, виживання, вони є лічничі, не самовіта лічничі. Тисенці ля тему мовили о тим же лекі є можливо сродком лічничим, або може стати труйонцем. Є ружні воронки. Ілость, давки, передавкування. Так само і продукти виживання можуть бути так само не тільки продуктом виживання, а ліком. Давайте бензин патентовали, давайте бензин на кожному продукті виживання писати його властивості лічничі. Для чого ні? І так воно є. Ні, медицина і панство йде іншим керунком. Хотіли б заборонити слово лічення, і дати тільки на то, що вони дають сродки хімічні. Тільки сродки хімічні є лічничими. Зьоли вже заказ на все. Не можна написати, що вони сродком лічничим. Як то? То підстава лічення тисяць лят. Нас ошукують, нас мордують, а ми на то згадзаємося. Не можна так. Треба своїм умислі. Ми не будемо вальчити з системою. System to pieniądze. Pieniądze i nic więcej. Tylko pieniądze. Pieniądze rządzić światem. Niechaj rządzić. Ale u niektórych powinien być swój mózg i swoje podejście. Co jest środkiem leczniczym i co jest środkiem trującym. I uzdrowienie. I leczenie. Co jest leczenie? Nowotwory не повставят сами собой. Кто винен в том же повставу человека новотвор? Великшесть людей, когда взрываются до лекажей, приклинают их, что они их не вылечили. Приклинают. Лекажей, уздравители. А кто винен, что человек захворовал? И кто винен в том, что он не дбал о себе? Сам. Сам пацієнт винен в тим, що він хворий. І він винен в тим, що його не вилечили. Я вам повім цікаву річ. Для чого чоловік не улечальний в некоторих ситуаціях? Бо він зробив велі речей недобрих. І він трафляє на тих людей, які так само є недобрими. Добро притягає добро, зло притягає зло. То засади природи. Не можна йти проти природи, то нема шансу. Так же, ежели ви трафляєте на шусто, то забачте на себе в люстерка. Що ви робите у своїм житті? Що ви радите? Що ви пропонуєте? Що ви жичите іншим? Я лічу, що то є самою правдою. Правдою того, що чоловік хворує от того, що він іншим раді жичі і робі щось злого. То мені ніхто не переконає. Хвороба розпочинається за справ духових. Стреси, шикленці інших. То все вруцає. Ашуство. Ви шукали? Вас ошукають. І тут немає іншої децизії. Далі. Як трафити на добру методу? Альбо зліквідувати проблеми, які ви наробили людям. Альбо змінити тріб життя. Велі речі, які треба зробити, а ви ж того не робите. Ви летіте тільки до лікаря або до когось і хочете бути здоровим. Нема шансу. Нема навіть 1% шансів без зміни подейстя, без зміни тріба життя, без ліквідації тих проблем, які ви наробили іншим. Нема шанс. І не питайтеся щось зробити. Лепій рубці добрі жечі. Помагайте іншим. Не можете направити проблеми, які наробили, тим, може, хто ще не живе, то рубці їх родині. Рубці іншим.
Тільки добрі речі можуть зліквідувати то зло, яке ви наробили в своєму житті. А ви їх робите цілий час. Ви мислите. Дуже людей неправильно мають подійти до того, що вони мислять, що то, що я зробив фізично, тільки є то, є, можна побачити грехом. Але мажені, ваші мислі, що ви хочете іншим, так само є то саме, як ви зробили, то саме є то, що ви мажете. Ви можете в то вірити, не вірити, але я вам на 100% можете. Справді, через ціле життя, моє то, що я мовлю. Чи то є правда, чи ні. Маження є так само, як і ділання. Ви продукуєте мислі, вони матеріальні. Я довгий час займаюся уздоровленням, і в зв'язку з тим, що є дуже людей, які потребують допомоги на темат новотворів і інших хвороб. Чоловік сам допустив до того, але хоче якби звальчить. Я бачив дуже людей, які себе програмують на ті хвороби, бо він боїться того. Страх матеріалізує все, що ви боїтесь. Ви боїтесь новотвору, він бенді. Нема даже малі... Ну, 100% бенді так, як ви боїтесь. Страхи матеріалізуються в першій колейності, а ваше добре мажені тільки пусні. Также, ежели не приконаете свой страх, то нема шансов на иные жечи. Что чеба зробить? По-перше, ежели вы боитесь, например, новотвора, для чего не зробить жечи профилактичные, чтобы его не было? Ужите те методы, которые люди уздравляют от новотвора. Тільки не рубте собі проблеми якими-кольвік ядами, які люди уздравляють себе від новотворів ядами. То не буде скутечно, то буде тільки забудь. Ужийте нормальні методи. Єдна з метод, я не рекламую, не пропоную, єдна з метод, наприклад, то, що ми робимо в Сиводіцах або в Росії, то метода профілактики і уздравлення. В першій колейності. Але ма ефект такі, що можна і уздоровитися від тих самих новотворів, як ви бачили на інших прикладах. Так само я вам дам зараз інший препис, який я довго мислив, що він може пасувати до більшості людей і уздоровляти від новотворів і робити профілактично. Я сам то вживав. Великротні, можна повірити. Зараз я повім вам історію. Того, що я вам буду мовити. Около 60 років тому у моєго колеги захворував отець на рака плуц. Фактично були атаковані до 70% плуц новотвором, і шансів жодних не давали, мовили, що то місяць-два і вільці нема жодної можливості. Колега був знаним в місті і знаним там в Білорусі, там де мешкав. І він поїхав до дужого сродка такого онкологічного Мінську, найліпшого. Дав там ойця, його збадали, справдили і повідали, нема шансу. Ну і коли той колега запитав, ну, альбо пеньонзи, альбо де поїхати на світі, це де які клініки, є така можливість, що можна зробити для ойця? Хотів, ну, відома справа, щоб членки родини жили і кохав ойця. Лікар, повідяв вже, не бенді розмовляв в кабінеті, вони пішли на подворок, сіли, і розмовляли чотири ока, можна повідати. Що повідав
profesor. От сердца, от своей души. Powiedział, że nie ma w medycynie, nie było i możliwe nie będzie. I on miał rację. Nic z tego, co może pomóc w dobrym stopniu. Tak, jak ono powinno być. Tak, jak ono było wcześniej przy starej medycynie. Bo medycyna, no, sami wiecie, troszeczkę korumpowana. Troszeczkę. Także, jeżeli nie ma szans wyleczyć medycyny, która dzisiaj finansowana nami, to trzeba jakoś poszukiwać inne metody. No i co proponował ten profesor? I on proponował zwykłe środki wyżywienia. Dwa środki wyżywienia, które dają efekt uzdrowienia, które on liczy, to najskuteczniejsza metoda na raka, którą on radził i wiele ludzi uzdrowili, które bez jego używali to i też uzdrowili, których on oddawał już na śmierć, a oni użyli to i przyszli z nim, pożegnali się i powiedzieli, że on nie miał racji, że oni nie będą żyli, a oni żyją. Фактично, он порадил только одну методу, то олей и водка. То есть метода Шевченко, профессор, который был онкологом и так само отдавал людей на смерть, отсылал, не видя уж, чем помочь можно. Бо не можно приписать, например, олей и водку, то продается в каждом склепе. И он достал этот препис от людей, которые уживали в тёнгу веле лет. Приходили до него, и великшесть тех, кто выжили от новотвору, уживали ту методу. И он не вымыслил ей сам, и он только удосконалил. Полепшив тен препис і удосконалив, бо люди уживали тен олій і вудку в різних давках. Хто там по 100 грам, хто по 50, хто по 5, ілі рази день, хто один раз, хто 5 раз. І ён, можна повідати, на свою ризику, бо то ён не мог того радити, ён радив своїм пацієнтам, і як вони приходили вже здоровими, питав, так і подейстя було, так і препис, як прибігало уздоровлення, в якій методі лепі дзявола. Розумієте, ні? І він прийшов до децизії, що от 30 до 40 мілілітрів або грам олія солонечникового, нерафінованого або тлаченого на зімна, разом з вудкою 40% вимішати в емульсію, така дуже-дуже вичисті, щоб вона була не олій сам по собі і не вудка, а такий лек інного складу, то разом, то не можна називати юж олій і вудка, то юж можна повідомити лек. Я не боюсь того слова, бо сам чоловік, хто бандя робив для себе, уздоровляв. Я не уздоровлялись. Так же, ежели зробити таку емульсію, це робить ті складники, наприклад, даже поєдинче. Олій дуже добре урухомляє працю вантроби. А як я припоминав вчесній, всі новотвори, які на день дійсніші є, в третім або четвертому стопню, є фактично з прижутами до вантроби. Все є в моїм пацієнті чужути до вантроби. То вантроба в першій колейності атакована інфекціями. І вона запхана різними речами, каменнями, там, не працювала і перестала житися. Не може фільтрувати, не може робити свою справу. І вона має проблеми в першій колійності. А пізні поставить новотвори в інших органах і на жондах. Так же, то, що є з прижутими до вантроби, то бздура, кламство і ошуство, я лічу.
Есть в первой колейности вантроба, которую треба очищать, и олей, в яких кольвик давках стабильнее, регулярнее дает эффект очищения вантроба. Зрозумели, так? Что есть вудка? Вудка очищает жилы, распускает веле складников, веле элементов. Ни один пияка, который пьет водку, вино, альбо сос, алкоголь, можно поведеть, нема проблем с жилами. Там чистюткие жилы идеальнее, как они повинны быть у новородка. Бо алкоголь распускает и транспортует все элементы, которые треба до камурки и от камурки. Фактически улатвяя лимфу, працу организма. Мы только мыслим, что алкоголь то шкадливый, бо нам то вбили в голову и в пупу. И мы теперь, как дурни, слухаем то, что есть для нас. Поведяно. Через телевизии, медии, альбо когось там лекаря, альбо когось. Влончите свой мозг, а не пупу. Алкоголь целый час был сродком найлечничим, что все леки, все зёла были сделаны на алкоголе в честь. Теперь все дается только сродок химичный, который не дело. Все зёла были в честь продукованы и продаваны через аптеки. Теперь только валерьяна осталась, и то она идет альбо в таблетках, альбо распущена на алкоголь. Альбо там еще пару зёл есть, которые ну, не можно, можно поведеть, в инном складе не дают вагули жадного эффекта только на спиритусе. Як алкоголь дела? Я когда сделал первую налевку зелами, там было у меня 40 зел, которые я дал до поемника. Через 15 лет я пил ту налевку. По воле, в целях лечничих, профилактичных, как приходили мои коллеги. И когда я уже выжицал те зела, вы не увежите, только огонок заставался от того зела, который я давал, например, я даю сухие листья, кто-то не могу забрать в тот час, как треба давать до налевки, альбо свежие. Как я давал свежие, то все, что было, там засталось только сятка и огонок. Можете зрозуміти, що спіритус розпускає так само, як і в паємнику, там, де робимо ми налівку, зьола, наприклад, так розпускає в сродку веле елементів, які нам шкодять. І він транспортує то. Це дає ще алкоголь. То наймацніша дезінфекція. Честнее то уживали, теперь застампуют, чтобы не пили этого спиритуса в шпиталях, застампуют сродками химичными. Альбо додают до того спиритуса сродки труянцы, чтобы человек не пил этот спиритус. Але спиритус был, есть и застанет тем сродком наилепшей дезинфекции зевненчной и вовненчной. И он забивает вели инфекции, которых иными, можно поверить, методами и не сделаешь. Есть запатентованные методы даже уздоровления от новотвора подаванием в сродок новотвора спиритус. Альбо 90%, альбо 40%, альбо 60%. И он выпаляет, и он забивает инфекцию, а та великость новотвора, то тоже инфекция, то не только камурка. То камурка атакована чимсь, и она уже изменила свое призначение, бо она атакована какой-колюк инфекцией. Вирусы, бактерии, грибы, рабаки и ваши грехи – то первые причины новотворов и каждой хвороб. Также я поведял о том, что с чего складывается и как делание того оля и вудки. Але як то лончишь разом, то в агуле выходит бомба атомовая для новотвора. Не только новотвора плуц, але каждого новотворового организма. Мой коллега послухал того профессора, выйти иного не было, как он поведал уже иного подействия и иного ведения у него нема,
Tylko jedna metoda, którą on też radził innym, i oni выжили. Не wszystkie, ale większość, кто регулярно это уживал, увежил, то выжили. И он стал уживать. Тен ойцец, того коллеги. И он прожил еще 5 лет спокойно. А давали ему месяц, гора два. Я был удивлен тем, я в честь 30 лет тому еще не занимался оздоровлением, у меня была иная становиска, иная завод, можно поведать. Я не робил этого, а в голове у меня откладалась та информация, которую я достал от иных. Вели информации таких цикавых. И когда через рок у моего иного коллеги захворовал отец теж дуже палив и фактично достав рак плуц, справдили две чети, то теж 70-80% фактично уж было заатаковано. Сегодня за зденцем две чети плуц были уж зденце показывало, что то есть гус, есть новотвор, уж змяна в плуцах. Ну, лекарі в агулі ніц не порадили, повідали теж місяць, жити гура місяць. І я мовлю, давай поспробуємо, то єдина метода порадим. Захце, отець твой, бенді вживав, не захце, то ніц. Ну, це з того, ну, і вибору нема. Ну і що, ужив він ту методу. Єжелі отець першого колеги робив то... Сам я даже не видел, что там деется, и только от оповедания, то у других коллеги я приезжал часами и так пытал, радил, может, что-то такого, ну, подчимливали, бо, ну, добро коллеговали. Вы не увежите, мне самому тяжко вежить в такие жечи, але в течение двух месяцев его организм зліквідував того новотвора, який був у нього. Через пару тижнів, от першого дня, як він вживав, він став моцно кашляти. Вчесній був тільки новотвор, організм не вальчив. Через пару тижнів організм став вальчити і отжуцати. І фактично він виплюнув дві четі плуц через гарту. Для мене то було невитлумачально, як то подяло. Звикли олій, звикла водка. Коли через два місяці зробили зденця, на тих місцях, де був гус, де був новотвор, було пусто. Там не було ні легких, ні плуц, там не було ні... нічого. Ні новотвора, ні плуц. Була дюра. Засталась тільки одна четі плуц. Зробили біопсію того, що є. Не знайшли жодної каморки новотворової. Можете зрозуміти, що нема ні єдної каморки новотворової по уживанню чоловіка, який уживав через два місяці шираку плуц. Ні єдної каморки новотворової. А зараз влучте свій мозг, який ще там може їсти. Ежели вы ужиете, то профилактично. И как мовить же, у каждого человека есть каморки новотворовые, всюду, то я лечу, что через два месяца профилактики не будет ни одного. И той, кто боится какого-кольвек новотвора, чтобы приконать свой страх, не приконать, о, я буду здоровый, я буду здоровый, я буду здоровый, я лишь здоровый, я лишь здоровый. Так себе приконовують, то бздура. Рубте щось. Наприклад, ужийте ту методу. І я ж вім, що то ж щось да в вашим керунку. І ви будете мели спокій. Ви не будете ж денервували. Ви приконаєте свій страх діланням своїм.
Ten kolega, ten ojciec kolegi żył jeszcze 7 miesięcy. Dla niektórych ludzi, można powiedzieć, to termin bardzo krótki, ale jak rozmawiasz z chorymi, którym dają szans jeden dzień, jeden tydzień, jeden miesiąc, pół roku, i kiedy człowiek przedłużaje sobie życie na miesiąc, na pół roku, na rok, na kilka lat, to dla niego wiele znaczy. Dla niego, dla rodziny, które chce, żeby on żył. Niektóre nie chcieliby, żeby członki rodziny żyli, to inna sprawa. Ale kto chce, to dużo znaczy. Dlaczego on przeżył tylko tam 7 miesięcy albo 8, ja nie pamiętam, dokładnie gdzieś tak. Bo tak, jak on wyrzucił faktycznie nowotwór, płuca sami po sobie nie jest zwykły kawałek mięsa, który my mamy w sobie. To jest organ najwięcej, który ma żyły i obrót krwi, który idzie od serca. Pod ciśnieniem dosyć mocnym. I możecie przedstawić, jak on wyrzucał od siebie tego nowotwora, to odrywali się i żyły, krwawiło to, i on to cały czas plął z krwią, nie tylko flegma, to była czarna taka flegma razem z krwią, nawet z czystym krwią można powiedzieć. I to cały czas jego krwawiło wszystkie te 7 miesięcy. I ja, i syn jego, i lekarze powiedzieli, jedno wyjście, ty super zdrowy człowiek, ty nie masz nowotwór, ale trzeba zrobić operację i zaszyć to wszystkie dziury, które u ciebie zostались od żył, które nie może organizm sam po sobie zwalczyć i zapierować sam sobie. Rozumiecie, nie? Лекарі і ми мали рацію. Фактичний чоловік змар не від новотвор через 7 місяців. Він змар від страти крові. От змінилась ілость гемоглобіну, і чоловік не здовжив функціонувати, самі розумієте. Також є методи валки з новотвором, є методи валки і зміцнення організму, і які треба комплексово робити, а не тільки на новотвор. Є ще. Для чого я вам тому? В одній ситуації організм може звальчити з таким новотвором, з таким, сам. Але якщо дві четі, можете зрозуміти, ну то логічно, że tam było tyle dziur, przez które ciekła krew, które organizm nie mógł zwalczyć. I organizm bardzo szybko to zlikwidował. Jeżeli w niektórych sytuacjach organizm walczy powoli, na przykład rok, dwa, trzy, powoli tam coś odrywaje, coś likwiduje, то тут все до 2 місяців, ви розумієте, ні? І то є часами проблем. Я вам дав приклад на раки плуц. Та метода діляє на всі новотвори, які є в організмі. На всі. Проблем тільки в тим, що рак плуц можна зліквідувати дуже швидко. А ніхтори новотвори треба вальчити лятом. І як бачиш на коментарі під тією методою, де вона написана, там написано, так абздура, то моя матка, там ойцяць уживали і ніць то не дала, і так поумирали. Шепрашу, забачте докладний припис.
Co б ні було, ту методу треба вживати самодільно, без жодних інших метод в тягу пентюля. Я теж хотів би, щоб кожен новотвор був оздоровлений в тягу 2 місяців, але ніхтори новотвори оздоровляються через кілька років. Приклад. Є чоловік, якого я оздоровляв від новотвори шустки, ми вальчить 3 літа. Я лічу, що то, що ми робимо в осродку освободиться, є ще мацнейша метода, можна повідомити, є ще скутечні для новотвору, щоб вальчити з її, щоб організм став вальчити, розумієте, ні? Але навіть тією методою ми вальчили 3 літа. І в чим проблема ще є? Чоловік хоче злопати всіх, що йому радять. Поспробувати. Місяць 100. Це можна достати від тих експериментів на собі. Наприклад, поспробувати місяць Олі з вудкою. Урухомиться процес який? Через 2 тижні фактично урухомляється процес оджуцення новотвора. І не полепшиться стан, а погоршиться. Якщо чоловік функціонував праві здорово, ходив до праці, то він сидів вдома, кашляє, плює. І це то? Каждый мислит, что это уж не уздоровение, то уж катастрофа для него. То жуцая то, и далее что? Далее уживая иную методу. Ее не до конца не ужив одну, зачимал этот процесс, и он стает далее развиваться. Новотвор был порушенный, али не зликвидован. И что далее? Так само клопот был у меня з тим пацієнтом, навіть з раком чустки. Антоні, вели рази, мисля вже, то навіть моя метода, не діала. Уживає, приїжджає до мене, ратуй. Я кілька разів не ратував. Можете запитати у нього. Я його реанімував від того, що він уживав. І поновні урухомляли процес з тієї методи, яку я вживав. Так само і з методою Шевченка, з тим олеєм і вудкою. Не можна того переривати, не можна того оджуцати, не можна тим застимпувати чимось іншим, або робити хіміотерапію і олею з вудкою. Ну, припрашу, ну. Або якесь зело там труйонці вживати. Або то. Ви повинні переконатися, що ви хочете, здецидуватися на 100%. І тільки так. В Польщі, в Чесні, я порадив ту методу около 100 пацієнтів. Около 100 осіб достали оде мені препис, які приходили до мене з новотвором, малютким, який можна було вилечити кожною методою. Абсолютно не було проблем уздоровлению тих особ. Ну, я бачу на людей, же, ну, не мав їх пеньонзов фінансово не стать на уздоровлення умні. І я їм от серця, а у своєї душі радив, ешьте тен препис, вийдете здраво. То нічого жадних пеньонзов, нічого ходить до мне, нічого їздить нігде. Уживайте. Як ви мислите, ілі особ пшежила, ілі особ вилечились, уздоровились тей методи? Як ви мислите? Процентово. Як ви зараз оглядаєте, напишіть мені. Як ви мислите, ілі процентово вилечились тей методи? Под фільміком, зараз, як ви оглядаєте, напишіть. Не пишіть, хто пише. Цось, альбо написав своє здання для цікавості. А зараз я вам повім правду.
stuprocentową prawdą, że nie jedna osoba nie uzdrowi. 100% zmarli. Bo nie jedna metoda, nie jedna osoba tego nie użyła. Albo поспробовали тиждень-два, жутили, им родина, альбо лекажи, альбо сами порадили цось иннего, ужили цось иннего, и ни одного нема, ни один не жив. Тим, кто я радил, которые имели минимальный проблем, с которым можу организм звальчив бы, может, даже в агуле без ничего. И они ужили то, что для них было не леком, а ядом, трутизмом. Люди не уживают звыклое выживение и не мыслить о том же звыклое выживение часами есть наилепшим леком на свете. У меня в жизни была ситуация, когда мой працовник мел выпадок, и у него в самоходе ехали еще люди, и одна кабета, которая ехала, дуже себе ушкодила. Никто на свете бы не поведял же она бандежить. У ней было 13 зломанных костей, вельше из них были отвартые, то только кости, вшистки месни, вшистки органы, ножонды были ушкодзоны. Ни один лекарь на свете не поведял же он о бандеже. Ее поклали, как ковалок менса, на лужка. Подавали там сродки, которые имели в тот час, то было уж давно, тоже около 60 лет тому. Она так лежала около рок и выжила. В тягу наступних двух лет у ней складали кости, ломали пановні и складали так, как они повинны быть. Никто не мыслял, что она будет ходить, бо те кости поклали живы, ну, жиє то жиє, на ней не вели будет жива. По чех лятах, по випадку, она працювала, функціонувала. То была хэнс до жизни. Ей чимали силы выше, бо она имела призначение помогать еще иным. А люди отдают себя на покарм рабакам еще прижить. Сами вкладают себя в трубну и не хце человек ниц робить на темат своего здоровья. Не лечниче, не профилактичне, не уздравеется, ничего. И позднее только оскаржают всех, кто дотыкался до их зепсутого здоровья ими сами. Прошу помыслить над тем, что я вам мог. Только вы сами винны в новотворах, в хворобах и никто иной. И ни один лекарь на 10 не заинтересованы, чтобы вы были здоровыми. Бо вы сами не заинтересованы, чтобы вы были здоровыми, и никто на силу вас не вылечит. Даже сродки медичные в некоторых ситуациях могут вам помочь. Але ежели вы не хотите, не верите, вам то ниц не поможет. Я написал и сейчас еще пишу наступные части ксёншки, удосконаливаю ту методу, которую распрацевал. Денькую уже вели людей захвыцоны и купую эти ксёншки и уживаю эти методы. Я, направда, сдивён тем же люди даже купуют по
10 по 15 ксёнжак і даюць як у прэзент інным. Я не спадзяваўся такого результату, пісаў направда ад сэрца. Найважнейшая рэч зразумець о тым, же та ксёнжка ёсць не для мне. Она ёсць для вас. Яна дае сказувкі. Я не даю вам нікому пшэпіс. Я не даю вам кансультацыю, што трэба зрабіць. Кожны знайдзе сваю дрогу, кожны знайдзе згодне з яго падэйсцем до інных, яго дзяланнем, і знайдзе альбо ту ксёнчку, альбо інную, альбо інныя прыпісы, згодне з яго дзяланнем, духовым. Першая ксёнчка, ктору я напісаў ёж фактычна 10 лет тэму, выдрукаваў па-расійску. Я да дня дзісейшага памятаю рэдактар, ктору рэдактаваў, даў прычытаць першую ксёнчку, першы экземпляр фактычна свае маткі. Я памятаю ёж словы, яго слова, чо ён мовіў на тэматы ксёнчкі, як павідзяла яму матка. Павідзяў жа невядома, чо там, як дзяла тыя прыпісы, ктурыя там ёсць, але не ведае сконт. Она дастала хэнц да жыцца. А то велика што. Я зарабіў ту ксёнчку не для пенёнзы. Я в цёнгу 9 лет ту ксёнчку на чэх мовах, расійская, польская і ангельская, была дастępна задарма для людзей, жыво не карыстаюцца. Але цэлы час быў зменчоны, жабы дастаць яе папіровы. Для мне то было не вытлумачана. І тэраз я зрабіў ту папіровую версію, тэш в чэх экземплярах, яна вкрутка бэнзе дастępна ва ўшістких мовах тэш в чэх. Я, направда, барза здзівёны, жэ людзі карыстаюцца тым, што я ім мовлю. Бо вельшасць людзей юж запраграмаваны на інныя жэчы, на інныя дзяланні. Мажліва, на не дзяланні, жабы ніц не рабіць. І хцеў бы вам даць яшчэ хэнці до жыцця. Хцеў бы вам даць інфармацыю, ктурую вам бэнзе памагала вашым жыццю. Я не могу ўздравяць веле людзей, бо та метода, ктурую я ўжываю, она барза моцная і каштоўная. І скіравана вельшасці на тых людзей, ктурые не маюць юж мажлівасці самому сабе помаць. Альбо, хто хце профілактычна, то ёсць праграмы такія профілактычны. Але то і так не кажды можа зрабіць. А то, цю я вам падаю, даже тэн пшэпіс. Ну, цё вам курча, ценьшка выпіць олей з вудкай, пара місенцаў хаця ж. Чи кожен день вставати і мислити о тим, що у мене там бензі, або є новотвор, або що там діється? Ужийте! Я вам даю найскотечніші речі для самооздоровлення. Мені, як ви побачите, є цілий цикл найліпший лік на самооздоровлення. І то такий цикл, я буду далі це робити. Я распачаў шкаленне в
wcześniej i dał tematy, ale bardzo przepraszam wszystkich, kto chcieli. Tam niektórzy nawet powplacali pieniądze na to szkolenie. Jest u mnie informacja tych osób, które chcieli szkolić u mnie. Wiele takich chętnych. Ja przepraszam, że nie odpowiadał, bo nie wiedział, co odpowiedzieć. Na dzień dzisiejszy nie ma mnie możliwości, pierwsze, fizycznej, ja bardzo zajęty teraz innymi sprawami, a drugie, bardzo ciężko mnie finansowo to ogarnąć, bo jest jakby projekt, który potrzebuje pieniędzy, a ich nie ma. I mało kto chętny pożyczyć albo no, przekazać jakąkolwiek darowiznę, chociażby coś, bo wszystkie chcieliby to dostawić ode mnie wszystko za darmo i myślę, że u mnie wszystko miliony albo miliardy tam pieniędzy jest. Ja człowiek, można powiedzieć, jeszcze więcej biedny ze względu na innych, bo mam więcej kredytów i finansów takich, które trzeba zwracać, a nie tych, które jest na koncie albo coś takiego. Także i mnie było no, bardzo ciekawe sprawdzić nawet swoich kolegów, które liczą mnie kolegów, a ja imi, ich, kiedy ja u nich prosił pożyczyć pieniądze, no, nawet każdą kwotę, no to bardzo dobrze sprawdzić, kto jest kolega, kto jest nie kolega. Także nawet dla sprawdzenia takich rzeczy. Dla tego, żeby zrobić szkolenie, w moim pojęciu, trzeba dać dużo materiału. Wy to myślicie, że tam, siedzi tam profesor, gadaje u siebie tam albo w szkole, albo w studii gdzieś tam coś. A na samej sprawie, jeżeli dawać dokładnie, to trzeba dużo materiałów przygotować. Dużo trzeba to ogarnąć i żeby to wyglądało fajnie. Nie tylko to, co ja znam, ale trzeba wizualnie, żeby człowiek zrozumiał, o co chodzi. Także ja poszukuję ludzi, którzy mogliby to zrobić ze mną i żeby razem przeszkolić innych, ale ja już mówię, to dużo pracy, to my nawet teraz dajemy te filmiki, to też nie jeden ja robię, wchodzę tam i coś proponuję, to też osoby, które ze mną współpracują, to którym ja płacę pieniądze, żeby oni to obrabiali. Także ja, żeby zrobić szkolenie, to jeszcze jest kawałek pracy. Myślę, że na jesień ja może znajdę osobę, którą będzie mogła ze mną to zrobić i możliwe, może znajdę jakiekolwiek finanse na takie rzeczy. Także ja jeszcze raz przepraszam tych osób, które chcieli po mnie szkolić. Dużo wiedzieć, ja chciałbym powiedzieć i przekazać ludziom. Medycyna na dzień dzisiejszy, państwa, wszystkie, to dla mnie cała katastrofa. Zniszczają wiedzy, które ludzie mieli od tysięcy lat. Wszystkie książki, możecie zrozumieć, możecie przeczytać historię. Wszystkie książki od 500 lat i nawet wcześniej były zniszczone, spalone i zlikwidowane. Wszystkie manuskrypty, każda informacja, która była po uzdrowieniu, wszystko zniszczona. W pierwszej kolejności to byli inicjatorami tego, kościoły, cerkwi, bo oni chcieli być głównymi, a żeby być głównym, to trzeba było zniszczyć to, co inni proponowali, do których chodzili. Dla czego chodzić do kościołu, jak jest jakakolwiek babcia, która mieszka w innym tam w wiochie i która może zrobić więcej, poradzić i przekonać i uzdrowić człowieka, czym sam kościół. Kościół powinien być finansowany i
найлепей дбаны. Я не прыцю касцёлу, я не прыцю рэлігіі, не прыцю нікаго, але то гісторыя, разумеце мяне, гісторыя, которая знішчыла нашы ведзі, і яны ж не адрадзальны некаторы. Я вам помім, напрыклад, ёсць адна зёла, которую я ну, барза ценста ўжываю. Даже ценшка для зразумення звыкламу чалавеку. Напрыклад, в тым зёле, згодне з медыцынай натуральнай, она барза моцна лечнічая ад ну, дзесёнткаў альбо сетак даже хвароб. Ёсць прыціўсказанне, напрыклад, не можна то зёла ўжываць в цёнжы. Бо можа зрабіць клопаты. Самі разумеце, так? Але ежели ест у кабеты клопат в цёнжы, які колі, то апісана же то зёла чэба падаць. Як то да зразумення? Ежели зёла ма власцівасць лечнічую, то яно павінна ўздравяць. Здравяць павінна і прыцёнжы. Але напісана же прыцёнжы в нармальных варунках, то нічэма. Даже прафілактычна. Альбо пры якіхкольвек іншых хваробах, то нічэма. Але пры загражэнні цёнжы, пры загражэнні самой цёнжы, то чэба ўжыць той зёлы. Цікава, не? Па-другое, всякие речи, всякая информация, которая написана о зёле, например, которая дотычит того зёла особенно, он в агуле нема ниц спульного с мешанкой зёл, которые вы робите 2, 3, 5, 10, 20 зёл разом, если вы то робите, то юж нема тых властивостей. И то не спульная властивость, то иный сродок, который чеба отчуть своим мозгом и зразуметь, что ты зёла может дать. Чи то может дать яд, трутизну, чи то может дать лек. От якой хворобы, от якой проблемы с здоровьем, чи то профілактычна, чи то лячніча, чи я. І ты ведзі, чеба даць людзям. Напрыклад, я на таргах спаткаў асобу, ктуры ж прыдае зёла. Ну і пытаю, ну і цё ты ж прыдаеш? Ён говорит, ну, спрыдаю зёла асобны, раблю мешанкі. Якія мешанкі ты робіш? Ну, от, барза добрая мешанка ад для чтобы уздоровить нырки. А ему лек таких хвороб. Ну, от всяких. Як от всяких. А или у тебя тут зел? Ну, 12 зел. А какие зел? Ну, и он дает спис всяких зел, достępных в Польше от проблем с нырками. И то сродок юж не лечничий для нырок. То в агуле інны складнік, як я яму то павядзяў, ён на мяне быў барза злы. Я говорю, ты разумеш, ты даў сродак, ктуры ты сам не разумеш, што з ім стала. Выстарча една альбо два зёла, але дакладна от той праблемы, ктуры ёсць. Альбо мешанку, але то ж не от нэрак, то в агуле выйдзе іннае дзяланне. Также то, что шпрядается на день десейший, то есть заляжами, я лечу, же это, ну, люди не мают тех ведей, они только мувят же, они заляжи. А на самой справе они прочитали новые, старые ксёнышки, где там есть такое кольвик зёла, от чего. А як их ужить? Як их полончить? Як вот обойдет делание? Повіце, хто зна? Ніхто. Фармацевтики школяць
20 лет, фактично. 10 в студии, по студиях. И люди не разумеют, как получить сродки химичные между собой, чтобы цось и стало. И каждый миллиграмм, который может додать до того сродка, может альбо зашкодить, альбо помочь. А тут зёла с теми самыми фактично властимыми химичными. Леки в большинстве, то на початку были сродки лечничие, выпродукованные на подставе зёла, вытёнки из зёл. Поздней юж стали химичне продуковать цось на подобне зёлам. Але зёла так само могут быть и шкадливыми, и добрыми. То чеба их уживать с мозгом. Я хотел бы вам шистка показать, что я сам пришколился, очень мам досвечение, и лечу уже есть такая возможность, только трошечки час. Чеба терпливость. Для тех, кто не имеет терпливости и имеет какие-либо проблемы, ну, забачьте мои методы самоуздоровления, мои приписы, может, что-то знайдете. И еще прошу вас не звонить мне, чтобы я что-то порадил, и не писать. Я не буду отвечать на это. Для меня это очень тяжкий темат. Как я не вижу пациента, я мав одну очень, ну, ответственность такую. Есть в медицине подействие, которое сейчас никто не чимается, не зашкодит. И я не знаю, чи мои порады дадут эффект, чи мои порады могут зашкодить. Для того не хочу консультовать на отлегности. Есть несколько способов, которые, ну не несколько, есть некоторые особы, которые уздравлялись у нас. Я уж альбо у сына, альбо у меня, я целый час в контакте. И я как бы консультую, але я ведаю хотя бы причины. Я ведаю, какая прибег хворобы, какие ворунки. Хотя бы той. В той ситуации я еще могу что-то как бы порадить. А як в агуле не знаешь человека, ну пишут, там бегунка, там то. А что споводовало? То ты сенцы жечи могут споводовать. Есть и часами универсальные приписы, але и так чего поделать на причину, а причину сколько я через 1000 километров. Также я снова трошечки выглядаю как дурень, же никому не даю парад. Есть даже мои учни, даже есть все знакомые, которые робят такие абонемент и цо месяц веле особ платить пеньонзы, и в каждой хвиле человек может зазвонить и достать консультацию. Я этого не робил и не хочу этого робить, бо ну, не веле я могу, направда, от сердца что-то сделать на отлегности. Хотя ж, ну, не буду на этом темам разговаривать больше. Дякую барза еще раз за тех, кто глядает мои фильмы. Я это делаю не для себя, я это делаю для вас, для тех, кто хочет быть здоровым, и для тех, кто, ну, спирает медицину натуральную. Я лечу, что только медицина натуральная есть можливо направить организм до того стопня, до которого не может направить ни одна медицина на свете, новочеснейшая. Ни одна. Ни одна замена органов не может зрегенерировать так, например, как мы делаем у себя в осротку. Ни одна. Также только натуральные методы могут дать тот самый очень добрый эффект. Дякую еще раз. Припрашиваем. До видения. Всего наилучшего. Здоровья.
щастя, терпливості і робте добрі речі для всіх, навіть для своїх ворогів. До відання.